Бармени, офіціанти та продавці – саме ці вакансії зараз найбільше затребувані на Прикарпатті. В обласному центрі зайнятості такий попит пояснюють активним зимовим сезоном на курортах області, де потрібні працівники сфери обслуговування. Найбільший попит, що шукає наш безробітний – це є продавець продовольчих, непродовольчих товарів, це кухар, це водій автотранспортних засобів, це продавець-консультант, швачка, офіціант, бухгалтер, касир торговельного залу, фармацевт, інспектор. Одним словом, це ті професії, які найбільш актуальні на ринку Івано-Франківської області. Зараз на ринку праці є 1800 вакансій. Пандемія на кількість пропозицій роботи практично не вплинула. Натомість, через карантинні обмеження все більше людей віддають перевагу працевлаштуванню онлайн. Фахівці спеціалізованого телеграм-каналу HR Center Прикарпаття Робота відзначають, за останній рік кількість відвідування цього чату відчутно зросла. Телеграм-канал щодня відвідують 60% підписників, які переглядають наші вакансії, зв'язуються з нашими фахівцями-рекрутерами чи залишають свої анкетки. Так, анкеток було залишено на телеграм-каналі 436, вакансій було опубліковано більше 1500, ну і більше 1000 людей знайшли роботу своєї мрії. Аналогічний чат під назвою «ІФ ОЦЗ повір у себе» діє і для людей з інвалідністю. Він вже допоміг працевлаштувати більше 80 осіб. Якщо ж людина не знайшла серед запропонованих у чаті потрібну роботу, не біда. Завдяки Google формі у прикріпленому повідомленні можна звернутися до фахівців центру зайнятості. Цю анкету наші шукачі можуть заповнити онлайн. Тобто потрібно перейти за посиланням. Відкривається перед людиною відповіді, потрібно дати відповіді на коротенькі питання, і ці відповіді генеруються у Google форму. І тоді згенеровану анкету опрацьовують наші фахівці-рекрутери від служби зайнятості. Найкоротші терміни зв'язуються з кандидатами, які залишили відповідну анкетку і готові приступити до підходящої роботи. Знайти відповідні телеграм-канали можна за посиланням на офіційному сайті Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Максим Вепрек, телеканал 402.